Ми сьогодні нікуди не мали зараз їхати, але поїхали ніби по дрова. Сказали, що треба сухих дров. Тато перекупив своїй донечці букет, а мама то солоденьке, бо вона у нас дуже любить солоденьке. Думали, що з іграшкою м'яку, але думаю, в неї вже стільки тих іграшок. Щось таке, чисто символічно. Ну, день донечки, вона від ранку бігає. День донечки, день донечки, день донечки, то понятно, що треба подарунок. Не знали, що тобі купити, купили так тобі. Ти рада? Угу. Це наша квіточка. А тато що казав, що подарує? Заберете лист. А бачиш, як татко тебе любить? Угу. Ну що? Гарно. Гарно. Молодець.